вся територія, колесо такий металевий, це наше, згідно цієї. Я вибачаю, у вас погодження, покажіть, будь ласка. А ви хто будете? Я голова районної ради. Зеленівський Сергій Олександрович. Так. Показуйте, будь ласка. Ви з якого року працюєте там? З кінця 2015 року. З грудня місяця. Але ж у нас в 15-му році було перше, що в нас забрали з тієї сторони. Покажіть, будь ласка, ваш документ. Покажіть, будь ласка, ваш документ. А цей документ у 15-му році, коли ми. Скажіть, будь ласка, що вас не задовольняє? У нас немає території, яка вже оця частина була раніше наша, на Дубру з морі приїжджали, не можна було. Зараз оця, оця територія? Ні, отак. А ну покажіть, по металевій колці. Забор? Забор не було. Якщо зараз приїжджає скоро, просто ПНРГО робило щочки, вони ж тут стали. Ще ж ніяких шансів, ніякі служби не підійшли. Був забор до того колочка, старий. Ні, давайте подивіться, і там спілкуються, і тут спілкуються. Давайте ми в одному місці. Тому, можливо, шиком треба було. А шик нам сказав. Шик теж ми звертали до мене, і вони нам давали тоді. Давайте ми зробимо так. Дивіться, ми сьогодні, дивлячись на вашу заяву, що ви хочете виступити, що ви стурбовані цим питанням, ми хочемо вас сьогодні запросити. Ви можете і мешканців взяти, і ви сьогодні зможете під'їхати на 14-ту годину. Ми вас швиденько відпустимо, підготуємося. Ви швиденько відпустите, ви швиденько відпустите. Так, так, так. Але результативно, я хочу розібратися в цій ситуації. Бо я б сьогодні не виїхав сюди, тому що, ну, я розумію, що це людей бентежить. Тому ми сьогодні тут. Скільки ми йшли, але як вона зрізала дуба, нема тіні для дітей. Але наш дуб, але вона, ми їй показували цю схему, чому вона не... Але зрозумійте правильно, я би... Взяла 53-й рік, але ж будинок побудований в 75-му році, уже які зміни були, повинні були знести цю частину, повинні були знести. Але я сторонник. Прибудинкова територія з цієї сторони, нас забрали з цієї сторони, там стоять зараз автомобілі, подивіться. А хто забрав з цієї сторони? Будинок забрали, так. 6 метрів нам з цієї сторони, а де наша прибудинкова територія? 6 метрів, а для них повинно бути, і поставили під нашими спальними вікнами автостоянку. І на відстані 15 метрів вони не повинні ставити автомобілі, але вони ставлять, подивіться, зараз. Почекайте, давайте розберемося все по черзі. Це проблема Полтави, це перше. Друге, я безсторонник, щоб ми сьогодні розбиралися, і говорили не емоціями, а відповідно до законодавства. Правда? Ви теж за те? За законодавство, правильно. Я згідна. Але чому законодавство і там вони не ставлять на відстані 15 метрів? Чому законодавство вони не виконують? Ми сьогодні приїхали з вами розібратися суто по цій проблемі. Давайте не все розуміємо. Я говорю, що ви законодавство, так я говорю, нам з цієї сторони законодавство. На відстані 15 метрів не повинні ставити. От законодавство. Поэтому, а ви тут вперлися, що це буде законодавство. Значить, ніхто нікуди не впирався. Давайте не говорити емоціями. Ніхто нікуди не впирався. Воно вже нас допекло до того. Ми сьогодні приїхали, щоб розбиратися в цій ситуації. Я все. Значить, давайте ми по черзі все. Сказати, що... Зараз, будь ласка. З чого все почалося? Почалося з того, що забрали нашу прибудинкову територію позаду і сказали, що ось дивіться, ваша прибудинкова територія попереду, ось вам відповідний документ. А ми дізналися в той день, коли в нас не стало дубу, що у нас немає прибудинкової території, що прибудинкова територія попереду віддана в приватизацію. І в нас залишився оцей манюсінький п'ятачок, на якому взагалі нічого не можна розмістити, дітям ніде гуляти, ось. І нас немає нашого столітнього дубу, тому що нашу прибудинкову територію, яку нам сказали, що ось попереду і мовчить, також забрали, взагалі нічого не залишилося. Ось така послідовність.
А тепер, коли в нас вже нічого немає, є зато виїзна комісія, яка мала раніше приїхати, в усьому розібратися і лишень тоді видавати відповідний дозвіл. Послідовність явно порушена, і тому відповіді не сходяться. Зараз, коли вже нічого не можна змінити, ви приїхали. Значить, дивіться, коли люди звертаються з відповідними документами, не завжди ми виїжджаємо, бо ми дивимося на наявність документів. І чи йде порушення, чи нема порушення. Не перебивайте, я вас не перебивав. Так, добре. Я слухаю. Тому сьогодні я, як голова районної ради, зараз тут. Я міг би зовсім не приїхати сюди, правда? Правда. От. Але це турбує мешканців, це турбує районну раду. Сьогодні ми побуваємо зараз у власниці, подивимося її документи. І сьогодні ми вас запрошуємо на засідання депутатської комісії на 14 годину. Все. Тому що, ну, робити зараз якісь умозаключення, я думаю, зарано. Так, а навіщо повинні бути мешканці будинку? Ваше є звернення? Ви хочете розібратися в цій ситуації? Чи вам тільки, ну, щоб, вибачте, будь ласка, емоційно зараз поговорити, в нас забрали і все? Вибачте, я зараз договорю. І може ми розберемося і доведемо те, що люди мали повне право зробити цей забор і... Питання зняти. Або навпаки, ми розберемося і зрозуміємо, що людина не права. Але врешті-решт, я думаю, хоч в одному випадку, хоч в іншому, крапку в цій історії поставить суд, куди ви і звернулися. Правильно? Але я міг би з самого початку сказати, що в нас суд поставить крапку, але я сьогодні тут, бо я хочу розібратися в цій ситуації. І наші працівники, будь ласка. Так, ми, я думаю, сходимо до власника, так, Світлана Григорівна? Але ми не всі разом, ми працівники. Я думаю, мене вона не захоче бачити.